спробуємо ще раз. Так. Я з м'ячем, і тут нам потрібно влучний кидок, і 3-2, наша команда лідує в цьому раунді. Я не помиляюсь. Спробуємо схопити м'яч цього разу. Не вдається поки що. Так, тут є якісь секрети на цій карті. Я ще, правда, їх всі не знаю. Але ми взяли м'яч, ми тащимо його, пригаємо ще раз. Пригаємо, треба пригати частіше і закидаємо. Гол! Супер круто. І рахунок знову 4-3 на нашу користь. Давайте подивимось повтор. Тут було дуже скрутно, дуже важко. І я забуваю ногою. Небезпечна ситуація, він мене зловив і намагається викинути. Ні, тримайся, мавпочка. Хтось, допоможіть мені, бо ми тут довго не витримаємо. А ця качка, вона занадто круто грає. Тримайся, мавпочка, тримайся, мавпочка. Прижок. Давай. Оп, є!
А от тепер ми говоримо. Тепер ми говоримо. Так? Тепер тобі це не подобається? Ти думав, що ти найкращий? Але це не так. Тому що найкращий тепер тут я. Ого, так, це було гарно. Ні. Вода. Постріляй. Тут є невидимий зі зброєю. О, так, це, мабуть, у нас дуже маленькі шанси на перемогу. Ну що ж, тоді будемо просто максимально обережно до нього підходити. Можливо, він сам впаде, можливо, він не втримається на цій людині. Хоп, можливо, хтось його скине, можливо, оу, головне не потрапити під його удари. Так, ну, це було очікувано насправді. Отримай на горі, я сказав. Будь головою. Оце було боляче. Берем знову огляд. На. О, так. Я можу вдарити тебе головою. Чи не можу? Не можу, ти мене розбирати. Ох, я отримав. Я знову отримав.